ця сім'я гарно попрацювала на акації. Тобто це вже мед 24-го року. Власноруч доглядає за 150 сім'ями бджіл. Андрій Лебідь розповідає, має власну пасіку вже майже 10 років. До цього чоловік працював кухарем та взагалі нічого не знав про бджіл. Це було таке маленьке хобі. Да? Хобі, коли тебе 5-10 вуликів – це хобі. Ми влітку будували будинок і всі бджоли пропали. Тоді я отримав освіту в Запоріжжі, це обласна спілка пасічників. З тих пір купив дві сім'ї, три пакета і там за 5 років розвив таку пасіку. Андрій Лебідь розповідає, коли почалося повномасштабне вторгнення, ринок збуту меду зменшився через те, що багато людей виїхало. Тож бджоляр втратив майже третину доходу. Втім, попри це не зупинявся, почав популяризувати свою продукцію у соцмережах та знаходити нових клієнтів по всій країні. Ще один такий фактор, який дуже залежить, навіть гірше, ніж війна, ну для них зараз. Це обробка сільськогосподарських угідь пестицидами, гербіцидами. Поля обробляються безконтрольно. І лише відносини між пасічником і фермером це нас рятує від загибелі бджіл. Відновитися фінансово допомогли екскурсії, які Андрій влаштовує на пасіці для жителів Запоріжжя та Дніпра. Під час екскурсії люди отримують знання про бджіл, що таке там бджола, з чого складається сім'я, як літають, скільки живуть. Потім про продукти бджільництва все розповідаю. Це сім'я, от просто показати людям, як бджоли мешкали в дикій природі. Без рамок, без нічого, будують такі ж самі гарні соти, заливають медом. Нині Андрій збирає і реалізовує 6 сортів меду. Каже, через погодні умови цьогоріч мед може здорожчати на 20%. У 24-му році це однозначно мед здорожчає, тому що ріпака не було, не ті погоди, акація вимерзла, бджоли не готові, біологічно не підтягнулися, тому вже 2 сорта меду Україна пропускає. Єлизавета Баздарєва, Владислав Кайщук, Суспільне новини з Запоріжжя.